Вітаю всіх, з вами я, Надія Вазіна та Надя Вазіна Шоу. Дякуємо нашим захисникам за сьогоднішній день, за можливість жити і працювати на радіо найкращого міста в світі. Напроти мене Моровицький Сергій, позивний Мурік, старший інструктор підрозділу Омега, номер обслуги Національної гвардії НГУ. Добрий день. Добрий день. Так, стоп, повертаємось в твій веселий стан, тому що ти тільки що влетів в студію, наче ти на полі бою влетів. Як кажуть, ми стараємося бути завжди в зиму. Гумор рятує. Так. Гумор завжди, як кажуть, має бути завжди в першим, тому що краще і легше тоді працювати з хлопцями, як кажуть, і один одному ми дуже кажуть, що розуміємося. О, чому ми злимось один на одного, не можемо розуміти. А так, як кажуть, шутками, як кажуть, у нас все виходить краще. Слухай, ну так для радіослухачів скажу, що ми знайомі давно. Я не знаю, з якого, мабуть, з 14-го. З 14-го, так. Боже, що, 10 років? Так. Да. Як ні, вже 10 років він. Це привід просто випити, це просто, знаєш, звучить як тост. Я дуже рада бачити тебе і хлопців. От коли ми готувалися до ефіру, і я написала хлопцям, сказали, що ви тут на відновлення приїхали. І я думаю, Боже, слава Богу, вже стільки років, і ви нас, ви живі, здорові, слава Богу, ту-ту-тфу. Ви постійно посміхаєтесь. Я скільки не приїжджала на Донецький напрямок, оце, Сережа сміється, всі сміються. Таке враження, що я не на війну приїхала, а кудись, я не знаю, просто відпочинок, всі зібрались, чайок, кава, смачний обід. Як тобі в Києві зараз? Ой, ну, якщо не зважаючи на жалу, то так, як кажуть, нормально. Краще, ніж там. Краще, да, вдома, як кажуть, з родиною, з знайомими. От, всіх ради бачити, як кажуть, багато з ким зустрічаємося, багато хто ще до цього часу не знає, що ми, ну, як кажуть, ми військові, ну, я з у Збройних сил, ну, НГУ, вибачте, бо воно, я кажу, автоматично виходить, що ЗСУ, НГУ всі однакові, як кажуть, у Збройних, як кажуть, військовий. От, бо так якось трапилося, що воно, як кажуть, ми як робили збір перший раз, я кажу, за все цей час, багато хто дізнався, що ми воюємо. У нас ніхто, мало хто знайомих, я кажу, просто якось там подзвонив, хтось дзвонив, типу, як справа, все нормально, жив здоров, все добре. І все на тому, як кажуть. То те, що там, типу, служиш, не служиш, не, мало якось старалося говорити. Я кажуть, мені не хотілося на цю тему, бо у людей зразу починається стопор, багато хто не хоче, ну, починається боятися з тобою спілкуватися на якісь теми, або починається оця неприємна тема, як там. І це як там, це дуже тяжко. Тож, неприємна тема для тебе? Ну, як кажуть, не то, що для всіх, я кажу, для родини неприємна тема, тому що там дуже тяжко, я кажу, там смерть, як в першу чергу, дуже неприємна річ, як кажуть, помирають друзі, помирають знайомі, помирають просто люди, і це дуже-дуже-дуже болюче. І людям, які, може, його не бачили, дуже тяжко об'яснити, що там робиться. Поки сам не попадеш, не побачиш на власні очі, яка там ситуація. Оце дуже тяжко, як кажуть. І ми стараємося це не спілкуватися, бо дуже неприємно, як кажуть. Краще говорити про щось краще. Там, в когось дитина народилася, в когось одружився, як кажуть. В когось просто день народження в цьому році, як не дождався в цьому році день народження. Оце більше цікавіше, ніж питатися про те, що там робиться. Слухай, ну, а як, давай так, як тоді правильно? Все рівно, люди ж хочуть, ну, наприклад, окей, ми там вже знайомі, старі друзі, можемо якісь там питання поставити один одному, може не дуже правильно, не дуже красиво сформульовано, але, ну, ми більш-менш один одного знаємо. А якщо люди от хочуть просто поцікавитись, бачать військового, от бачите, сьогодні прибіжав, прилетів до нас, люди там, хтось хоче привітатися, щось запитати, подякувати. І як правильно так запитати, щоб і запитати, але щоб не було ось цих, не визивало емоцій і згадувань, флешбеків? Ой, ви знаєте, в мене було декілька таких випадків, як я сам навіть чуть-чуть дьоргався. В метрополітені колись підійшла до мене жіночка, обняла, і я так дьоргався від того, що я просто не очікував від того, що хтось, ну, і вона так з посмішкою, типу, дякую вам за те, що ви нас бережете. І я, ну, для мене було так, це неочікувано, і якось я розгубився, в першу чергу.
От, бо часом на сьогоднішній день люди чуть-чуть забуваються, так як у нас війна вже 10-11, можна сказати, рік. От, бо багато хто вважає, що у нас війна почалася 22-го. Ну, по самому правильному, як кажуть, у нас 11 років війни і тільки третій рік повномасштабної війни. Дуже жорсткої, як кажуть, такої, що, як кажуть, Україна за все життя не бачила, як кажуть. Україна, світ? Що світ не бачив. Ну, світ, вони тільки це, як кажуть, вони нам співчувають, ну, найбільше це біль українців. В першу чергу біль українців і людей, які, не, як кажуть, в першу чергу за нас переживають. А інші просто дивляться це, як своєго там, ну, почитати в інтернеті новості. От, почитав, ну, ну, да. Жалко. І на тому все закінчується. Багато є людей, які за кордоном живуть, навіть українці. Слухай, а якщо от подивитися, ти от кажеш, що за кордоном люди, ну, зрозуміло, там, інші країни, вони не дуже там нас розуміють, дивляться це як фільм жахів, там, з попкорном подивились, пожаліли, ой, хтось допоміг, слава Богу, хтось ні. Ти був в Іраку. В тебе були дві ротації туди. Так. 2003 і 2005. 2003-2005. Ти можеш розказати, я, в принципі, розумію, що таке ротація в Ірак, але я розумію тільки зі слів і чи, може, фільмів. Ой. Ти молодий хлопець, тобі 21 рік, ти вже на контракті зі Збройними силами Ірак. Я тоді служив в артилерійській бригаді, була 187-ма, 187-ма бригада артилерійська, якщо я не ошибаюся. Бо вона базувалася в Ємільчинському районі, СМТ Ємільчино. О, 2,7. Це 200-міліметрова пушка, яка на даний час вона виконує так само в зоні бойових дій свої операції. Вона і в 14-му працювала на ній, і в 22-му так само на ній працювали. Бо в 2004-му цю бригаду скоротили. Ну, вона була в нас нераціональна і мали пушки, мала бути зброя знищена. Ну, якось так вийшло дуже добре, що її не знищили, не продали, як кажуть, в той час. Бо тоді в нас була взагалі, можна сказати, українська армія була в дуже плачевних ситуаціях. Як кажуть, я пам'ятаю тоді, як кажуть, ці года, я кажу, я з 2000 року в Збройних силах. От, і на той час, кажуть, армія виживала. Тоді нічого не було, вплоть до того, що так само не було світла в казармах. Жили спали при плюс 6 градусах в казармі, і це було не то, що, я кажуть, так, хтось говорив, я сам це відчув на собі, того, що ми так служили, я кажу, той час. Байдуже, чи солдати срочної служби, чи контрактні, всі були на такому упадку. В той час було дуже тяжко, я кажу, для військовослужбовців і офіцерів. І от ротація була, це було, як можна сказати, такий шанс щось побачити і тим самим заробити. Ну, так як мені було 21 рік, ми тоді взагалі, так, хлопці, так, навіть не думали заробити, нам було цікаво подивитися, що там. Як для досвіду. Так. Да. Тобто для нас це було новинка, ноу-хаус. Тому що ми що бачили? Ми нічого не бачили, крім нарядів, переулів через сутки, наряди через сутки. І таким макаром у нас получалося, що навіть в ті времена, навіть полігонів таких, як на даний час, не було. Просто було там 3-4 патрона, відсили, встрельнули і на тому все закінчилось. От. А були такі, що навіть взагалі могли навіть не тримати зброю в руках. Просто срочно службу поговорили і йшли там, демобілізовувалися. То Ірак для мене був дуже цікавим тим, що я по-іншому почав бачити, для чого предназначені Збройні сили взагалі. Інші кліміно в Україні. Що було в Іраку тоді? Так, у двох словах, на той момент, 2003 рік, наприклад, 2005. Ми тоді йшли в багатонаціональну дивізію. Ми були під командуванням польського командування. Знаходилися в їхньому составі, виконували, як кажуть, ми не були тоді і не під ООН, і не під НАТО. Ми йшли як миротворці, але ми так само були в повністю як бойові батальйони. От, у нас штат був бойовий,
нас були БТРи 80-ки, нам видали старі, і ще, як казали, афганські. Ми їздили, виїжджали в Ірак на афганських БТРах, от, які виходили з Афгана, коли було повністю вивід військ з Афганістану СССР. О. Ну, ви там воювали? Чи це була місія, просто ви як стояли умовно як на кордоні? Іменно, я, ну, як кажуть, мій підрозділ тоді, ми так сильно не попали під такі бойові дії, тому що вже наша інша група, яка нас міняла, от, ми, виходить, ми були перша типу, ротація, друга ротація, от у них були бойові дії. Тоді бойовики зайняли Аль-Кут от, в городі, і от, їм прийшлося давати відсіч з американською армією, з польською дивізією, як кажуть, тоді були такі. І, вважайте, в 2005-му це вже була друга ротація, це була найбільша трагедія в Збройних силах, як загинули хлопці, військовослужбовці 95-ї, коли при розмінуванні здетонували снаряди. Тоді дуже багато загинуло наших службовців. Оце було саме тяжко тоді. О, а так ми виконували, ми захищали, контролювали город, водили конвої, хлопці стояли на кордоні з Іраном, були під Багдадом наші стояли хлопці, батальйон. І в Аль-Куті ми охороняли, наші хлопці охороняли іменно саму базу, де знаходилася вся наша дивізія, ну, як кажуть, підрозділ наш основний. От. Дуже так цікаво було. Слухай, а отак від Багдаду до Київської області. От, ну, от реально, ти 20 років в армії. Колись був момент, що в тобі там в розумінні було таке, що так буде повномасштабна війна в якомусь той чи іншому вигляді? О, ти знаєш, Надічка, ніхто, навіть на той момент, ніхто навіть не думав, що ми колись будемо воювати. Даже от на той момент ти кажеш 2000, от коли ти в Іран їздив? Якщо взяти 2003, 2000, навіть 2010 взяти, от, ну, я думаю, що якби хто тоді говорив би, що в нас буде війна, я думаю, ну, або сказали, що ти дурний, або тебе б сказали, що іди отсюди, що ти таке лепечеш. Ніхто тоді навіть не думав про це. Як кажуть, здалеку не на ІТ. У всіх нас є якісь знайомі, родственники, як кажуть, дальні родственники, які живуть так само десь, може, десь там живуть саме в Росії, в Казахстані, в Білорусі є знайомі, як кажуть, ну, щоб тако, щоб сказати, щоб на той час хтось сказав, що от ми будемо ворогами і ми будемо воювати один одним, ніхто б тако навіть не повірив. Слухай, а я от з одного боку і розумію, з іншого боку, багато командирів мені казало, наших общих знайомих, що хочеш миру. Готуйся до війни. Так. І от і ваш командир мені також казав, що буде, буде, буде. Він не казав, як це буде, як і багато інших. Але якось це розуміє, чи це правила війни будь-якої, що вона завершується ще більшим загостренням. Тому що оце було якраз буквально всі ті роки, скільки я їздила на фронт, такі фрази там гуляли. А потім за два тижні до, от якраз наш спільний знайомий в Київ приїхав, дав мені бронежилет і каску і каже: Вася, на все, тепер це твоє, виїжджати на Донецький напрямок не треба, війна буде тут. Він каже, хочеш з хати виходити не треба, бо вже війна ось тут. І так ми посміялись, чорний гумор. Потім, коли було, вибач, 16 число, ви ж були, наскільки я розумію, на поготові, тому що 16 числа, плюс-мінус щось таке, мало перший раз стартанути їх захід на київський напрямок. Потім це якось зійшло на нєт і вже... Ну, бачите, в цьому плані хлопці, да, були готові, як кажуть, хто багато кого із підрозділу, вони зустріли війну в різних районах Києва, як кажуть, Києва, в Київській області. От. Більше, щоб були інформація, як кажуть, бачите, до останнього
нам же всі, ну, страдалися, як кажуть, людей не бунтувати, грубо говоря. То, що було, як почалося на початку війни, як кажуть, багато хто ще не вірив в це, що в нас почалася війна, поки не почали прилітати ракети, як кажуть. Так вважають. А де ти був? Ти де був? Дома. Коли прилетіло, я виходив з квартири, моя сусідка з п'ятого чи четвертого етажа, вона: «Сережа, почалась війна». Я кажу: «Все добре, все добре». І я так виходжу, і я, понімаєш, це все, це крах. Я приїхав ще на роботу, у мене робота була на той час на Нивках біля Антонова. І вже була дуже велика колона в сторону Житомира, і я так іду. А ти на роботу? І я такий: та ні, мабуть, треба вже йти до хлопців, дзвонити до хлопців, треба збиратися. От. І ще ніч я переночував з родиною, поки я старався кудись відправити дружину з донькою. От, і потім дружина дуже не хотіла, щоб я йшов кудись, вона знала, що я все одно піду. От, і вона: будь обережний, старайся, хоч, кажу, все буде добре. І я подзвонив до свого кума, він мені допоміг пристроїти на деякий час родину. І потім товариш, яким я дуже давно знайомий, вивіз дружину. Уже, вважайте, Житомирська траса, вийшли кацапи на Житомирську трасу, і він через Вінницю вивозив вже в Новоград-Волинський до мого батька. От. Мене дружина не захотіла виїжджати з України, і вони з донькою були у батька мого в Новоград-Волинський, в селі. Сиділи там в погрібі. Ну, як кажуть, як всі українці старалися, як кажуть, вижити їх, хто як міг. Давай так. Є оборона Донецької області, є оборона Київської області. Всі ці роки ви були до повномасштабного вторгнення на Донецькому напрямку, а потім повномасштабне вторгнення – це Київська область. От я розумію, що Донецький напрямок – це оборона, 8 років до повномасштабної війни, Авдіївка, в якій ви постійно, я не знаю, мені здається, ти Авдіївку знаєш з хлопцями ліпше, ніж Київ. Тому що ви стільки там вже переходили, перебродили, всі ці села, які, на превеликий жаль, зараз вже під окупацією, знов-таки зруйновані. І оборона Києва. Ви знаєте, ти знаєш, як кажуть, якщо взяти Авдіївку, Донецьку область, з самого початку, як кажуть, взяти з тих самих 14-го року, як не є, було сформовано якась лінія оборони. І ця лінія оборони була дуже добре построєна. Кожний підрозділ, кожний батальйон вистраював собі лінію. І дуже хорошо вистраював. Так як я свій час служив в 72-й бригаді, в 15-му, по ідеї, чи 15, чи 16-му, вони були так само в Авдіївці, і вони Авдіївку укріпляли так, що там і техніка була закопана, все було закопано. Коли почалася повномасштабна, в 22-му, і орки полізли на Київщину, Чернігівщину, Сумщину, ті області не були готові взагалі. У нас тут не було ніколи ні одного окопа, ні одної оборонної лінії, тому що ніхто не думав, що до нас можуть прийти із Білорусі. Ніхто навіть може десь якісь були уявлення у штабах, як кажуть, щоб так, щоб точно вийшли, як кажуть, до нас, це нереально. Ніхто не думав, що колись Харків будуть бомбити, як кажуть, самі кацапи. Тому що вони вважають Харків, це достопримічательність Росії і все прочне, як кажуть. На сьогоднішній день це дуже таке болюче питання, як кажуть, самих і міста, і людей, які там страдають від цих бомбардувань і авіанальотів, які роблять окупанти. І вважайте, коли почалася повномасштабна, кацапи знайшли, як кажуть, наші уязвимі міста, де вони дуже добре вийшли
межі оборони Києва, тим самим поглотивши всі інші міста, так само як Буча, Ірпінь, інші села, вважайте. От, ми заходили вже, вважайте, іменно з моєю групою в Ірпінь. І ми починали, як кажуть, уже з самого повному штабку, як кажуть, ми починали з Ірпіня. А ти от дивись, а Ірпінь, ви тоді тільки всі зібрались, ви ще не були. Це була вже Омега вже підрозділ був, чи це ви поки розкидані були? ТРО? Ні, це все було вже Омега, вважайте, позвонивши наш, як кажуть, знайомий, сказав: хлопці, треба працювати, ви готові? І при тому, що ми всі були в різних місцях, наша от група. Типу, ну, треба, поможемо, як кажуть. Ми навіть не знали, куди ми йдемо, що ми йдемо. Ми знали, а що він нам... знав, куди він вас веде? Він знав, а ми не знали. Інтрига. Ми просто сказали, якщо треба допомогти хлопцям, ми йдемо. При тому, що, як кажуть, у нас всіх, як не є, були свій вже опит, в кожного свій, хтось, як кажуть, хтось більше служив, хтось менше служив, але все одно, вже, вважайте, після 14-го у людей були свої вже бачення і, як кажуть, своя вже, як кажуть, більш стабільність вийшла в тому, що вже треба захищати. І ми пішли, вважайте. Ну, ніхто не то, що там, все, я додому, я не хочу воювати, та хай там, що хоч буде. Прийшли, нам дали старенький ПМ. Крашений там, я не знаю, скільки там слоїв цієї краски було, не знаємо, де він там був, але нам дали його. Сказали, хлопці, він щось там стріляє. О, дали боєприпаси, типу, от ваші хлопці, з якими ви будете заходити, типу, все, на нас так подивилися скоса, типу, що це, та ми всі у діті були, як, от, знаєте, як кажуть, як ото війна застала нас, так ми і прийшли. Кожен був у діти в гражданські, як кажуть, речі домашні. Хорошо, що ти пам'ятаєш, от Ірпінь, ви зайшли, що там було? Там, я так розумію, було хаос і паніка, тому що на той момент, як в Донецькій області не було лінії оборони, просто всі робили щось. Ну, читайте, ми вже заходили в Ірпінь, вже в Ірпіні люди, які втікали від війни, вже було, як кажуть, менше, ми вже заходили в мертве місто. Людей було дуже мало. Як кажуть, були, багато було мешканців, старих людей було багато. От я не знаю, ми думали, що точно вже все, всі вийшли. От, ну, коли ми почали, нам треба було працювати, і ми заїжджали на вулиці, там бабушка виходила, там бабушка виходила, там дідусь якийсь виходив. І для нас це було трошки дуже тяжко, тому що воно мішало для праці. Тому що тільки ми починали працювати, кацапи нас зразу починали шукати. І тим самим, коли починали шукати, починалися обстріли, і ми завжди старалися вийти в таку зону, щоб було, щоб не було людей. Щоб ніхто не міг, ну, як кажуть, з мешканців постраждати, як кажуть, загинути. Це дуже тяжко було, тому що ми самі не знали, яка, ну, як кажуть, ситуація на той час, як кажуть, як треба працювати, бо такого повномасштабного, як кажуть, в 14-му, ну, не було. Як кажуть, в 14-му було якось простіше на це все діло, як кажуть, і працювалися по-іншому, як кажуть, чим от в 22-му році. Треба було по-новому пристосовуватись до тої ситуації, яка була на той час. Це було, ну, як кажуть, може, що від того, що у нас був якийсь опит, і нам якось легше це вдавалося. Я кажу, ну, треба, не вийшло, ми зараз по-другому попробуємося. І ми підставились під хлопців, підставились під систему, я кажу, ситуацію, я кажу, ну, тут-тут-по. Як хлопці сказали, типу, ви наші хлопці, типу, ми думали, що ви набагато худше. Я пам'ятаю, ми з вами зустрічались, це вже вони відійшли чи ні? Так, вже тоді не було, кацапи вийшли з Київської, Чернігівської, вже звідси вони вийшли повністю, як кажуть, вигнали. От, і ми тоді зустрічалися в Києві перший раз. Так, да, між Вишгородом і Києвом. Я пам'ятаю, до цього я не могла, я ще дзвонила вашому командиру, також десь я в перші дні знайшла тепловізор. Тобто всі бігають, а я вам дзвоню і кажу, а в мене тепловізор, треба?
Він такий, евакуюйся, який ти. Я говорю, ні, так, чекай, тебе тепловізор мені точно не потрібен. І потім якось так бачилися з кимось, якось десь щось передавала. І ми, коли я вже біля на в'їзді в Вишгород зустрілися, я пам'ятаю, ви сидите, а таке якесь то, ну такі, не те, що. Потеряний, а якийсь, ну да, в такому стані, якому і втомленому, ну, в жахливо втомленому стані, і в веселому, і ми сидимо на цій лавці, і, а мені треба було в Вишгород заїжджати да. теж там речі, квартира, то все, і, я, і мені кажуть, та поки не треба, поки посичі тут, я думаю, Боже, і це смішно зараз згадувати, але те, що ви пережили там, просто навіть уявити складно. Що для тебе от емоційно було найскладніше за всі ці роки війни, як на Донбасі, так і в Київській області? Чесно сказати, більше як остатися в першу чергу людиною. Оце саме тяжче. Того, а що може бути? Тому що, як не є, війна, вона чуть-чуть людина стає чуть чистішою. От, чуть-чуть ну, починається друге бачення, як кажуть, трохи починається якась злоба до всього світу, як кажуть, того, що. А ти бачиш, як люди гинуть, ти бачиш, гинуть твої бойові товариші, і ти нічого не можеш подіяти, ти стараєшся, але цього мало, як кажуть. Це саме страшне, як кажуть, і ти стаєш просто трохи, як кажуть, холоднокровним до цього. І от ця холоднокровність своїм часом, можна сказати, переноситься в ту саму сім'ю, ну, в свою сім'ю. Бо ти починаєш чуть-чуть так, ну, у мене дуже надавно мені говорять, що я став грубіший, холодніший до цього всього, бо воно тільки щось не так, я вже зразу так починаю сваритися, чого ти сваришся? Кажу, я стараюся бути завжди спокійним. Ну, це правда, ти дуже правильно, я хотіла тебе запитати, тому що я і по своїх друзях бачу і відчуваю, що елементарні речі, які можна було спокійніше сприйняти, сприймається так жорстко іноді. Так. І ти навіть не розумієш, ти з одного боку розумієш, що треба і підтримати, з іншого боку розумієш, що і тобі вже складно, тому що це постійно вштик. Щось так, і це, як, це, окей, сім'я має це прийняти, ігнорувати, розуміти, що ну, воно так і все. Чи якось навпаки допомагати? Я скажу так, я тоді пам'ятаю, по 14-му році, колись в мене був такий випадок, прийшов один товариш, ну, ми тоді були в 95-й бригаді служили, і прийшов, ну, не наш, сусідньої роти, і він починає розказувати так і так, от приїхав в відпуск, тоді тільки почали відпускати в відпуск, от в 14-му році, після, як уже, це вже, ну, підрозділи були в Слов'янську, вже ж... Звільнили коло. Да. Оскі вже ж повиходили звідти, вже вони були в Донецьку-Луганській, як кажуть, в областях. І один приїхав і каже, так і так, приїхав додому, мене от дружина не розуміє, донька не розуміє, мама не розуміє, і типу, от я приїжджаю сюди, і мені тут добре. Так, питань немає, як кажуть, в підрозділі все одно, як кажуть, є своя розрядка, ти, ну, як кажуть, ми, можна сказати, як всі однодумці. Нам легше тим, що ми варимося в цьому котлі, разом, і ми бачимо, що робиться, і кажуть, один одному допомагаємо, як кажуть, у нас є вже свого роду той самий вже, як кажуть, інстинкт, кому що треба, або якось один одному зарадити, допомогти, і ми легше це все можемо сприйняти один з одним. В родині так не підходить, як кажуть, тому що от, та сама дитина, вона не може зрозуміти, чого ти там спилився, і тут аж як кажуть, сваришся на дитя, хоч вона реально там може нічого такого, ну там поламало щось, та й байдуже, типу, прийшов і згубив. Ну, часом буває, просто ти можеш спилитися з нічого. От, і дитина вже починає тебе трошки боком от обходити. І я сам замітив, що да, бувало, що і дружина, там часом буває, що спілкуюся, бах, ні з того, ні з цього, можеш просто спилитись з цього всього, непонятно що. Притом думаєш, блін, а що? Чого так? Та там вже ж немає нічого такого серйозного. Ну, блін,
там убрав, там зубив, там що треба зубив, це все. Ну, якось... Ну, але це ти розумієш, правильно, да, що да, в тебе да. це є? Ну, людина не зобов'язана. Ти підсилаєш те, що, типу, да, ти бідненький, бо це то, так само дуже хорошо дає потім у майбутньому. На, людина починає привикати, що я бідний, от мене пожалієте, і ти починаєш ослаблятися. Я після 14-го, читайте, як у 15-му я звільнився. Після аеропорту? От, мене мої батьки і дружинні батьки, типу, завжди, ой, Сережечка, давайте, от, не треба його напрягати, він же ж там, треба ж його підтримати. Мене дружина старалась підтримати, але тим самим дуже хорошо мене аж... В тонусі тримала, типу, Сереж, давай так. Я довго не міг знайти якусь роботу, я ходив, не міг знайти щось. Так само, вплоть до того, що я уїхав в Польщу на заробітки, думав щось знайти там. І я там себе не знайшов. І я тільки після того, вважайте, коли приїхав додому, я зайнявся своєю справою. Я кажу, я знайшов розряд в цьому плані. Я кажу, я сам на себе почав працювати, мені сподобалось спілкуватися з людьми. Кожного дня нові люди, замовники приходили, менеджери. От, дуже добре допомогла дружина в цьому плані, вона як і морально допомагала, вплоть до того, що часом бувало, що зі мною разом працювала, хоч вона часом каже, це не моє. От, в мене дружина дуже творча людина, я кажу, і часом там нам було щось зробити, там подрукувати або порізати якийсь заказ. Я тобі допоможу, але я цим це займатися не буду. Слухай, а скажи, чи є у нас прірва між вами і нами? Між військовими і мирним населенням? От ти воював, там в 14-му звільнився, потім знову почав воювати, вже величезний шлях ти пройшов, і ти бачив людей з 14-го по 22-й рік, волонтерів, місцеве населення Донецької області, не тільки. Зараз волонтери з 22-го року, це інші волонтери, так, це інші так. люди. Чесно сказати, людей, які зацепила війна, от вона не обійшла їх стороною, вони, можна сказати, так само варяться, як кажуть, в цьому ж, як і військові. Вони їздять кожного дня, допомагають. Ну, так трапилося, що на даний час, як кажуть, на початку 22-го масштабного, усі збройні угрупування допомогли волонтери. От хай хто хоче мені говорить, що там от держава, все, от хотілося б вірити, але на даний час, те, що це моя думка, і я від цієї думки не хочу відходити, бо поки на даний час я іншої не бачу. Якби не помогли волонтери і люди, які це було, ну як кажуть, які душою і тілом так само боролися, ну вони боролися іншими шляхами, як кажуть, це не буває таке, що от всі мають бути військовими і всі повинні виконувати, там, брати автомат і бігти. Хтось бере зброю, а хтось бере ту саму, хтось готовить їсти, хтось привозить якісь матеріали, хтось привозить якісь боєприпаси. Кожен робить якусь задачу, але він так само вкладує свої сили для того, щоб ми виграли цю війну. Слухай, це повтор. 14-й рік ми що возили? Тосол, шкарпетки, так. Ну все, просто. Це було... Як так? І зараз 22-й рік, ну хорошо, тосол не возили. Возили. Ну просто для мене, я не знаю, як ти емоційно це сприймаєш, як інші, але для мене це такий був повтор. Тобто зрозуміло, що Київ, інші території, так, але там Донецька область, коли мені кажуть, о, зараз знову там звільнили Слов'янську область, ну, не звільнили, Слов'янськ знову побомбили, я згадую 14-й рік, коли я приїхала тільки вперше, і він ще палав, він тільки стихав, оцей вогонь, все це, і тут хопа, знову я приїжджаю розбитий Слов'янськ, ця Авдіївка, ну, просто... Суть в тому, що, як кажуть, я дуже такий, в цьому плані мене хлопці, як кажуть, аж зляться за мою правоту. От, я часом буваю,
без всяких вагань можу подзвонити на гарячу лінію і висказатися, що, що мені не подобається. В Міністерство оборони, так ти дзвониш? Ні, можу подзвонити там це саме президенту, типу адміністрація президента України, там типу сказати, а чого так? Ну, от, чому, ну, першого чергу, дивіться, ми... Слухай, а чого хочемо... це погано? Оце ти громадянин України, да. Ти служиш, ти захищаєш, ти маєш право мати відповіді. Першого чергу, ми всі громадяни України, ми, як кажуть, діти своєї країни. І ми маємо першу очередь дивитися за те, щоб реально щось зробилося в нашій країні, щоб це давало нам благ, а не просто, що от ми пішли воювати, о, ну і хорошо, знайшлися якісь там люди, хай вони там воюють, а ми там будемо далі робити свої справи, типу, ну це ж до нас не коснулося. От. І що 14-й рік, вважайте, от не буду, як кажуть, ну, там скривати, я кажу, 14-му я так само голосував і за Порошенка, і за Кличка голосував, за Кличка взагалі думав, ну, людина, все, ну, для мене він був кумиром, можна сказати, в той час я за нього думаю, людина така, як кажуть, не з великої букви, спортсмен, як кажуть, герой України в той час був по спорту. От, я його поважав, як кажуть, як людину, плюс людина жила за кордоном великий час, якого було дуже багато, як кажуть, розуміння, що, як можна зробити так, щоб можна жити краще. Ну, от ти дзвониш в Київ, ти ж секретарям якраз Віталія Володимировича дзвониш. Так. Розкажи так, в двох словах, у нас так обмежений ефір. Про що ви розмовляєте? І ми зараз якраз на радіо комунальному можна якраз Віталія Володимировича задати питання. Чесно сказати, дзвонити нікуди не треба. Значить, я почав це все ще до повномасштабки, як кажуть. Я почав, коли став частним підприємцем, коли почав я платити офіційно налоги, це все діло. Я бачив, коли це все робилося через. Вибачте, ну, так незграбно, той самий асфальт клалися, ти сам дивишся, те робилося, ну, воно дивишся, і ти не можеш зрозуміти, чому так, ну, не можна, ну, чому не можна зробити краще. У нас такі самі люди, як в Європі, і ті самі турці, які в нас турки клали, ті самі дороги кладуть. Ну, якось наші кладуть, воно якось аж страшно виходить, ну, не знаю чому. Руки так само, у всіх руки є, ну, голова на місці. Ну, от неякісно кладуть. От хай хто хоче говорити, я кажуть, ну, я багато не задоволений тим, що робиться до цього часу, як кажуть. Ну, суть в тому, що зараз і влазити в цю суперечку з нашими чиновниками і захищати країну не виходить. Я кажуть, це як в тому фільмі «За двома зайцями», мені кажуть. Або поженеся і там нічого не вийде. От. І я стараюся, да, я дивлюся, читаю міські новини, що робиться в Києві, що робиться, що мені не подобається, що мені подобається. Багато мені пишуть часом, що я, типа, русський агент. Ні, контролюй, правильно. І я такий кажу, а чого, чому я русський агент? Що, ну, якщо мені не подобається, що в нас строїться, там, вкладаються гроші в тротуари і бордюри, і нам розказують, що це має бути так, бо от армію там забезпечують. Ну, при тому, що армія, як не є, була, як кажуть, на даний час, да, по одним віще, ну, по одній стороні в нас вже більш-менш щось наладилось, ну, по озброєнні в нас як було, як кажуть, тяжко, так і сталося, як кажуть. Є нюанси, які до цього часу якось в нас кульгає. А от, до речі, якщо з приводу зброї, оця фотографія, ми зараз виведемо її на екран, розкажи про цю історію. Це, слава Богу, на війні, окрім страхіть, є й позитивні речі. Ось це величезна прірва, я не знаю, хто стоїть в цій прірві біля будинку. Ну, ти ту фотку, яку ти мені кидав, з собачкою? Ні? А, це то... речі. Це хто? Круг. А? Круг. А, Боже, я... Серйозно. Я просто так, він такий маленький, там прірва від ракети. Так. І машина, друга фотографія, машина, слава Богу, всі живі. Це машина, яку я вам купляла. І Бог з ній, тому що ти зараз сидиш живий, і ти був в ній. Так, це... А всі інші навколо. О, це така була цікава, як кажуть, історія. Як кажуть, це в 22-му ми були в Барвінку, напрямку були в селі Відбупілля, тримали, як кажуть, ворога. От. І
командир довіз твою машину, типу, от, хлопці, вам машина. Типу, ну, все добренько, все. Ну, на той час ми нам підігнали 152-й калібр Д-20. От. І якось от, я не знаю, чи якась чуйка в нас була, чи що, ми поставили там рядом пушку свою і вирішили, щоб нас не засікли, бо тоді кацапи дуже хорошо літали, кругом вони тоді літали, їхні орлани були всюди, як кажуть, ППО наше не справлялося з цим на той час. І від того, щоб нас не засікли, ми попросили всіх виїхати від нас. От, забрати. Точно. Да, вивезли всіх. От, це було на 1 мая. От, нашої групи товариш Макс тоді був з пораненням у госпіталі. Це наша друга вже наша машина з ракетами. Перша ракета нам прилетіла. Теж ми живі осталися, теж прилетіла рядом. А в цій ти був, у нас просто хвилина до завершення. Так, це була друга. О, і виходить, я пішов заводити машину. І в той момент, коли я завів машину, у нас було там три нас і два старших товариші. О, нас було п'ятеро на той момент. Мене попросили завести машину, переставити. І я заходжу, тільки сідаю в машину, завожу машину, і в цей момент гасне все. Я не можу зрозуміти, що робиться. У мене нога була на вулиці, і мені зажало ногу, непонятно що. Ну, от в той момент я не міг поняти, що трапилось. Я навіть не поняв, що прилетіла ракета під машину. О. Хлопці тоді дьорнулись, думали, що там вже мене немає. Тут пішов, це ж був обстріл Барвінкова. Тоді тільки нас обстріляли, тоді по місту був обстріл. І вони прибігають, я кричу, кажу, в мене нога, вони думали, бачиш, що я живий. І я кричу, блін, ногу зажало. Вони, типу, блін, що ногу одірвало? Кажу, то не ногу одірвало, зажало. О, і вони мене давай витягувати з тієї машини. От, зусиллями відкопали, витягнули. Я тоді, типу, все, в лікарню. Кажу, та яка лікарня? Кажу, все добре, що ви, кажу, до мене пристали? Яке, ти що? Я приїжджаю, мене привозять в лікарню. Врачі, лікар, типу, а що сталося? Типу, ну, хлопці показують, ракета. Так і так, ракета прилетіла. Типу, та як ракета, показують фотку, от, під машину, в піриру. Типу, та ну, каже, не може бути. Вони мене зразу ж на МРТ відправили. Типу, блін, та по ідеї все добре, бляха, ну так, давай, щоб було все добре. Ми тебе, я тоді ще в Харкові, мене прокапали, я вже такий, блін, для чого я сюди прийшов взагалі? Кажу, от, лучше сидів би з вами, кажу, нікуди б не йшов. Та ні, треба, щоб ти прокапався, щоб було все хорошо. Ну, з одного боку, вони може і перевірити. Слухай, а ну дай Боже, щоб от всі такі жахливі прильоти російських ракет завершувалися ось таким чудом, що ні синця, ні царапинки майже, всі були живі і здорові. Так. Я дякую дуже тобі, дякую всім, всьому підрозділу Омега і не тільки, всім вашим побратимам, командиру. Ви наші герої. Я маю честь бути вашим знайомим, волонтером, другом. От. Слава Україні! Героям слава! Це був проект Надія Васіна Шоу, партнер проекту Морщинська спорт. Правильна вода, що підтримує гідробаланс в організмі під час тренувань. Морщинська спорт – перше правило тренувань. І почуємося ми за тиждень.